Сміттєвий апокаліпсис буцімто подолала, не потріб і далі під палючим сонцем гниє посеред вулиць міста. Обурені львів'яни в соцмережах діляться відео і фото неприбраних сміттєвих майданчиків. Немала гора побутових відходів знайшла своє пристанище поблизу вулиці Джерельної. Там купи сміття лишають просто неба. Найкраща ситуація з вивезенням непотребу в мікрорайонах Рясне-1, Рясне-2. Тут також довгий час не прибирали смітники. Тож, не маючи куди викидати відходи, люди забули про сортування і закидають сміттям усі контейнери, що потрапляють на очі.